Hello. Hello. Hi. How are you? I'm fine, and you? Ну, центр відпадає зразу, блядь. Географії не дуже. Ну, мені не хочеться на таке відповідати, справді. Дівчат, пізда розташована вертикально. Знай, тварюку сіра. Кладка в голові. Що ти навертаєш, коли батя це почув, він умить позовів. Кладка в голові. Ти нібито фраєр, але чуєш тільки сміх пацанів. Кладка в голові. Та мене тобі не тупи, тому мене не суди по собі. Кладка в голові. Всі навколо знатимуть, що твій IQ на нулі. Кладка в голові. Добрий день! З вами я, Коця, і це інтелектуальна передача «Клепка в голові». Сьогодні ми знаходимося в дуже красивому... Блядь, нахуй! Сьогодні ми знаходимося в дуже красивому місці. І якщо ви вгадали, що це за місто, пишіть ваші варіанти в коментарі. Зараз ми будемо перевіряти, чи є у людей клепка в голові. Отож, почнімо! Добрий день, як вас звати? Роксолана. Роксолана, дуже приємно, я Максим. Скажіть, будь ласка, звідки ви? Я з Івано-Франківська, але зараз проживаю у Львові. Добрий день, як вас звати? Катя. Катя, дуже приємно, я Максим. Добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, як вас звати? Мене звати Артем, сказав. Андрюха. Добрий день, як вас звати? Вікторія. Вікторія, дуже приємно, я Максим. Вибухова. Ви Бухова? Вибухова. Ви Вибухова чи Вибухова? Ні, я Вибухова-Бухова. Hello! Hello! Hi! How are you? I'm fine, and you? Good, we're dancing. Can you give me one interview? Sure. In Ukrainian? Я зовсім трохи розмовляю українською. Добрий день, скажіть, будь ласка, як вас звати? Лілія. Вас? Юля. Дуже приємно, я Максим. Як вас звати? Роксолана. Настя. Дуже приємно, я Максим. Звідки ви? Ну, ми зі Львова. Зі Львова, львів'янки, супер. Скажіть, будь ласка, як вас звати? Андрій. Дуже приємно, я Максим. Добрий день, скажіть, будь ласка, як вас звати? Юрій. Ой, блін, давайте, може, якось тематично, бо це грузинська кухня. А, Георгій. Добрий день, скажіть, будь ласка, як вас звати? Георгій. Дуже приємно, мене звати Максим. Добрий день, скажіть, будь ласка, як вас звати? Валерія. Вас? Вікторія. Добрий день, мене звати Юра. Юра, дуже приємно, мене звати Максим. Приємно. Звідки ви? Я з Львова. Сьогодні 19 грудня, Миколая. Де грудня? Ми знімаємо наперед, ага. Це не прямий ефір. Сьогодні 19 грудня, це свято Миколая. Скажіть, будь ласка, що вам приніс Миколай? Сьогодні не 19 грудня. Ми наперед знімаємо. А, я поняла. Що вам приніс Миколай? Багато вкусняшок і хороші емоції. Що вам приніс Миколай? Шкарпетки і фалос. Скажіть, будь ласка, що вам приніс Миколай? Ніхуя. Вас. Ні, він не приніс. Ну так, ми зустрілися з вами. Але це не подарунок. Чому? Це наказання. Я проснувся сьогодні зранку в коріша свого. Нічого, вчора ми пили коньяк, сьогодні зранку в нас вже є цей, там юшку якусь сварили, нічого такого не приніс. Просто вдома не було, що не знаю. Друзі, вже на цих вихідних нас чекають дуже круті матчі італійської серії А та іспанської Ла Ліги. А у наших друзів із Парімач спеціально для вас є дуже крута пропозиція. До 2500 гривень на перший депозит для нових користувачів. Залітай в перший закріплений коментар, переходь за посиланням, ознайомлюйся з умовами та отримуй грошовий бонус. Отож, перейдемо до наших запитань. Перша рубрика – це питання про мову. Як називається відступ вправо на початку рядка? Пробіл, абзац. Абзац. Скажіть, будь ласка, як називається відступ вправо на початку рядка? Що? Відступ вправо на початку рядка. Я не знаю. Це запитання з української мови. Я то не знаю. Я вже старався, я тут забув. Абзац? Я забула, де то я вже пам'ятаю. Як називається відступ на початку рядка? Абзац. Це не вам було питання. Неправильно. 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 Все. Мінус один бал вам.
Запиши. Старий, бля. Крак. Назвіть, будь ласка, як назив... Бля, стоп, нахуй, хуй. Як називається відступ вправо на початку рядка? Дефіс. Де похований Тарас Григорович Шевченко? Ой, я не знаю. Ви з Франківщини, ми мусили би це знати. Ну, так, да. Тарасова гора, Канів. В могилі. Канів? У Каневі. Ні, ну я не лох, я знаю точно, що він в Каневі похований. Канів. В цьому... Забув. Каневі. Назвіть чотири основні дії з числами. Як зрозуміти, що дії з числами? Ну, які дії можна зробити з числами? Додавання. Додавання, ну. Віднімання, додавання. Що? Множення. Множення і ділення. Ділити, множити. І? Давай. Давай. Я гуманітарій, дуже жорсткий. Ділити, множити. Піднести до степені. Ви неправильно показуєте. А чому? А як? Це моє шоу, я тут підказую, як хочу. Додавання, віднімання, множення, ділення. Множення, додавання, ділення і мінуса. Два в четвертій степені. Володя. Ні, я без Володі сьогодні. Я не знаю. Песика можете хіба що записати. Близько скільки? 8? 16? Скільки захочете? Один раз. Один раз хочете? Значить відповідь один раз. 8. 16. 8. 2 в четвертій степені, 8. 16. Я думав. Шістнадцять. Так. Два на два – чотири. Чотири на два – то є вісім. Вісім на два – то є 16. The highest mountain in the world. Mount Everest. Yeah. Okay. 29,000 feet. 28 feet. Окей. Yes. Окей. Найвища гора в світі? Джомолунга 8848. 49. 48. За останніми даними 49. Для мене Говерна. Дуже дякую. Дуже патріотична відповідь. Найвища гора в світі? Еверест. Яка її висота? 2-6 метрів. Ні? Я запуталась. Правильно. Я не знаю. Чомолонова. Яка? Чомолонова. Чомолонова? Найвища гора в світі? Географії не дуже. Ну що ж? Мене смішало. Це до мене чи до неї? Кіліманджаро? Значить, Еверест? Кіліманджаро. Вау, я знала. Кіліманджаро. Еверест. Де вона знаходиться? Непал. Тут та гора, що її видно з Говерли. Через бінокль. Крим? А поки я відпочиваю біля пам'ятнику Іванові Трушу, я вас попрошу підписатись на наш канал, поставити лайк під цим відео та поширити його друзям. Дякую! Загальні запитання. Коли доба коротша? Влітку чи взимку? Взимку коротше. Взимку? Взимку. Влітку. Взимку? Ну, взимку, так. Взимку. Доба коротше. Так. Взимку чи влітку? Взимку, звичайно. Взимку. Так. Світловий день коротше. Взимку? Все пізно. Взимку. Взимку. Якщо я в зимі стою в 10 на роботу, то вже зимою 5 темно.
а літом в 5 ще ну, типу, світло, якщо не, ну, не йду з роботи, то я літом йду в 10, зимою десь йду в 6. Лише, ну, логічно, що зима. Логічно. Однаково. Коли доба коротша, взимку чи влітку? Доба однаково має 24 години, просто день. Світловий зменшується. Наступне запитання від нашого партнера мережі інтим-будіків. У нас є партнер. Як ми тільки з вами зустрілися, а у нас же є ще третій партнер. У нас він був ще до того, як ми з вами зустрілися. Стріо де Жанейро, чи що? Так, гра слів. Скажіть, будь ласка, чому в дівчат пізда йде вертикально, а не горизонтально? Щоб не хлюпав. В яких моментах? Коли сміється. Правильно. Ви, до речі, перша, хто правильно відповів на це запитання. Чому в дівчат пізда йде вертикально, а не горизонтально? Дякую за коментарі. Ну, мені не хочеться на таке відповідати справді. Як казала наша вчителька з хімії, так біологічно склалось. А чому вона не з біології? Вам вчителька це казала з хімії? Я не знаю. Ви з вчителькою хімії на сексуальні теми говорили? Ні, вона просто до всього каже. А, до всього так говорила. Ясно, добре, дякую. Тому що якщо буде йти, труси буде зажовувати. А куди вона йде? Знаходиться. На організмі. Ну, вона не тільки так була, вона була і вертикально, і горизонтально. Як положено? На діагоналі. У мене видно просто малий досвід в цьому. Я таке, мій прийоб з цим питанням. То можна по-різному. То мій прийоб з цим питанням, значить. Так як все буває вперше, хлопці, в мене для вас є подгончик. Подгончик? Від нашого партнера. Це вам партнер може пригодитися, хлопці. Це називається Fresh Style Bibbet. Ребрисі. Так. Well, I think it's some kind of condoms, right? Yeah, for sure. Okay, thank you. Have a nice day, guys. Thank you. So, this is 3R for me? Yeah, for you and your but friend. Should I share it with my friend? Yeah, for like sure. Like, I forget out and give it to him. Okay. You can use it together. Ah, maybe, but you know, do you need it? Actually? No. Oh, because I don't know what to do. But thank you for the gift. Okay, have a nice day, guys. Thank you. Дуже дякую. Такого термінового фото мені ще ніхто не робив.